Прошу встати. Суд іде. Добрий ранок. Прошу сідати. Шановні судді, вам розданий порядок денний на сьогоднішнє пленарне засідання щодо проведення відкритої частини пленарного засідання в справі. Чи будуть зауваження або заперечення до такого порядку денного? Якщо немає, то прошу затвердити його шляхом голосування. Рішення прийнято. На пленарне засідання Палати Конституційного суду винесено питання про розгляд справи 1-4/2021 за конституційним поданням 49 народних депутатів України щодо відповідності Конституції України, конституційності указів Президента України про відсторонення від посади судді Конституційного суду України від 29 грудня 2020 року номер 607/2020, про відсторонення від посади судді Конституційного суду України від 26 лютого 2021 року номер 79/2021 та про деякі питання забезпечення національної безпеки України від 27 березня 2021 року номер 124/2021 у формі письмового провадження. Відповідно до частини 2 статті 66 Закону України про Конституційний суд України, пленарне засідання Великої Палати є повноважне, якщо на ньому присутні щонайменше 12 суддів. На сьогоднішньому засіданні присутні судді Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Володимир Мусик, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк, Галина Юровська. Нагадую, що Велика Палата Конституційного суду України ухвалою від 15 липня 2021 року ухвалила задовольнити заяву судді Конституційного суду України Головатого Сергія Петровича про самовідвід у цій справі. У зв'язку з цим він не бере участі в розгляді цієї справи. Судді Конституційного суду України Грищук Оксана Вікторовна та Петришин Олександр Віталійович 4 вересня подали заяву про самовідвід у цій справі. Ці заяви не розглядалися, вони плануються розглянути на цьому засіданні. Відповідно до пункту 12 параграфу 44 регламенту Конституційного суду України, ухвала про самовідвід судді ухвалюється Великою Палатою без участі судді, який заявив самовідвід. Наразі суд не має можливості розглянути ці заяви, оскільки для того, щоб розглянути питання про самовідвід суддів Конституційного суду Оксани Грищук та Олександра Петришина у цій справі, необхідно для кожної цієї заяви 12 суддів Конституційного суду, а за їх відсутності суддя не бере участі у розгляді свого самовідводу, у зв'язку з тим кворуму для розгляду цього питання немає. Заявлено клопотання про зміну форми розгляду справи представником суб'єкта права на конституційне подання і про відкладення розгляду цієї справи в зв'язку з тим, що він не може з'явитися у це засідання. Але ми і це клопотання не можемо розглянути, не з'ясувавши, чи у нас є повноважний склад суду. У зв'язку з тим, шановні судді, що у нас відсутній кворум для вирішення питання про повноважний склад суду, вважаю за неможливим розпочати засідання у цій справі. У зв'язку з цим, у розгляді цієї справи оголошується перерва до того часу, поки буде
належний склад суду для вирішення цих питань. На цьому засідання оголошую завершення. Прошу встати. Суд іде.